Станція перша. Панат засуджує Ісуса на хресну смерть. Слава страстям Твоїм. Як часто ми в своєму житті керуємося судом нашого розуму. Ці наші діла і вчинки, вони походять спочатку від нашої думки. При цій стації ми бачимо ще раз чинок суду. Як деколи ми в своєму житті своїм язиком, своєю мовою виносимо вироки іншим. Вироки, які ранять деколи чиєсь серце, вироки нашого пустослов'я. Але, дорогі, кожному з нас вартує задуматися, що прийде час, коли той вирок буде винесений тобі, коли той вирок ти почуєш над собою, але не від інших людей, а від когось більшого, від того, який бачить і знає тебе. І, дорогі мої, при цій стації, як і в цій неділі, ми чули Євангеліє, як Натаніїл просто сказав, що може бути доброго з Назарету. Такий простий, легкий вислів. І так часто ми в своєму житті багато висловів, багато слів проводимо без думки. Але яка була реакція Спасителя? Правдомовність. Коли нема лукавства в твоєму серці. Коли твої уста говорять правду в твоєму житті. І тому застановімося в цій першій стації і в цьому пості над пустослов'ям нашого щоденного життя. Перше ніж щось сказати. Перше ніж промовити, осудити, винести вирок суду. Подумаймо. 100 разів, що воно принесе мені, і чи в моїх словах не буде судити і мене. Отче наш. О, Марія, тебе прошу. Святий пілий за нас трасти.
плечі накладають, б'ють катою, попитають, серед крови, серед поту. Отче наш, Христе, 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 Христе,
та прийде царствіє Твоє, та буде воля Твоя, яко на небесі на землі. Хліб наш насущний даш нам днесь, і остави нам долги наші, якоже ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в іскушенні, но ізбави нас від лиха. Богородице, Діво, радуйся, обрадуванна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева Твоє. Як родила Єси Христа, і спаси, і збавителя душа наша. Марію, тебе прошу, на Ісуса рани ношу, в своїй серці і душі. Ти пілий за нас прости. Отче Предвічний, Отче Малосердний, жертвуй Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, Отче Милосердний, жертвуй Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, Отче Милосердний, жертвуй Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, Отче Милосердний, жертвуй Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Заде болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заде болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Опушений Христос, дитя трави, ступає кров за кроком на голову. Свою любов до нас доказує ще раз, падаючи на землю по раз перший. Третя Ісус перший раз падає під тягарем Христа. Як часто у своєму житті ми буваємо свідками упадків свого ближнього. Він впав, лежить на дорозі в пилюці. Ганьба. Але зрештою сам собі винен, бо веде аморальне життя, є незграбен і неук. Одним словом, погана людина. Так ми не раз розважаємо про інших. Добре, що в притчі Ісуса про митаря і фарисея ми подібні до фарисея. Постимо, молимося, ходимо до церкви. Але дуже прикро і жаль, що в упадку ближнього ми не вбачаємо упадку Христа, який потребує помочі, співчуття і милосердя. Отче наш! Та буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний дай нам десь, і остави нам довги наші, яко ж і ми оставляємо довжником нашим. І не вреди нас свої скушені, но і збави нас від лукавого. Богородице, хліба, радися, обрадувана я на волі. Господь з Тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева Твоєю, яко родилися Христа і Спаса, і Збавителя душам. О Марії, Тебе прошу, на Ісуса рани нашу в своїм серці, притерпілий за нас страсти. Отче Предвічний, Отче Милосердний, жертвуємо Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого. Заради болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. О крову Його душу витеку найсвятішого серця Ісусового, як цілюче джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
у крову і воду, щоб витвікувати тіше оферти Ісусова. Як цілюше дело милосердня нас грішних, Ісус, ми поваємо на Тебе. У крову і воду, щоб витвікувати тіше оферти Ісусова. Як цілюше дело милосердня нас грішних, Ісус, ми поваємо на Тебе. Маріє, гляди, чиї то сліди, то сліди твого сина. Господь, туди, і мати сліди, на землю гляди, я зварився знову слідами, сині, що тобі за тами, нам убить страхи, як вариться кров слідами, сині, що тобі за тами, спеку дня і посеред юрми зустрів Ісус Марі матір свою, а через мілі плач, в серці зарями потішили себе тим зором. Христе, перед мною шлях, не мушу стати. Я ти, мій Христе, навколо люди, що трема так, як ти, мій Христе. Чи так, як ти, мій Христе? Понесу все, якщо зі мною будеш завжди. Стація четверта. Ісус зустрічає на хресній дорозі свою многостраждальну матір. Чиясь присутність в моєму житті. Деколи мене денервує, деколи мені приємно, деколи мені байдуже. Присутність Марії в моєму житті, що вона говорить мені. Чи я відчуваю ту присутність на стежках свого життя? Марія, як добра мама, завжди приходить з тою допомогою до своїх дітей в різні часи історії, що бачимо і знаємо. І як часто можемо бачити, оглядати, як вона дитина тримається руки матері, щоб не впасти. Бо вчиться іти, вчиться ходити. Те саме ми в своєму житті тримаємося рук тої матері. Бо на образку роздаючої ласки ми бачимо Марію, яка простягає до нас свої руки. І на більшості тих об'явленнях Марія завжди простягає руки до людини. І ми тримаємося тієї руки Марії, бо вона завжди не хоче, щоб її дитина впала. А коли ми пам'ятаємо присутність Марії, вона допоможе, вона заопікується своїми дітьми. І Марії при цій стації ми віддаємо також всіх матерів, які сьогоднішній день плачуть і страждають через
болі їхнього серця, супроти того смерті своїх синів, які віддали своє життя, ти, які є безвісти пропавшим. Дай, допоможи дати вістку від них, щоб твоя опіка чувала над їхнім життям. Отче наш. Марії, тебе прошу, претерпівий за нас страсти, старшина
змушує Симона, щоб допоміг, бо тут він може вмерти. Переді мною ж я пройти не можу так, як ти. Та Симеон з Киренеї помагає Ісусу і нести хрест. Заставляли одного з перехожого Симона з Киренеї, що повертався з поля. Цей чоловік після тяжкої щоденної роботи йшов додому зовсім протилежний бік. Його змушують помогти Ісусу і нести його хрест. Нерадо. Так не радо він приступає до цієї ноші. Але коли взяв, бачимо, ласка Божа поміняла його. Він лишає своє життя, він стає учнем Спасителя, і він йде в подальшому своєму житті слідом за ним. Раз і я в своєму житті не хочу робити духовних практик, не хочу виконувати свої обов'язки, не хочу приступати до щоденної праці. Не радо це роблю. Це мені не смакує, воно мені не миле. Але розумію, що тільки коли я впряжуся в цього воза, коли я його візьму на себе, це солодке ярмо, воно перемінює мене. Воно змінює мою душу, воно змінює моє ставлення до мого обов'язку, до моєї відповідальності. Тому при цій стації просимо Господа Бога в тих моментах, коли ми не хочемо приймати на себе свої обов'язки, коли ми відмовляємося від молитви, коли в нас є нехід, щоб ласка Божа допомогла нам прийняти хрест щоденного життя. Отче наш. Отче предвічний, Отче милосердний, жертвуй тобі ране, Господа нашого Ісуса Христа. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. Отче предвічний, Отче милосердний, жертвуй тобі рани Господа нашого Ісуса Христа. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран.
О, ми, Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої себе грам. О, ми, Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої себе грам. О, ми, Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої себе грам. Отче Прелічний, Отче Милосердний, жертвуй Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. Отче Предвічний, Отче Милосердний, жертвуй Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твої святих ран. Свята Вероніко, то прикатів іде, тримаючи в руках милу гостину, і втирає лице, та пресвяте лице, що є зневажене через істинюцю. Мій Христе, перед мою шлях пройти не можу, то я ти. Мій Христе, треба так, як ти, мій Христе. Нелегко взяти тягар чужий на плечі, так, як ти, мій Христе. Помилуй все, якщо зі мною буде завжди. Святий Ісус, Святий Вероніко, втирай Ісусові обличчя. Вигляд зраненого і понівеченого обличчя Христового прояснів глибоким милосердям у серці молодої невісти Вероніки. Вона мужньо підходить до Ісуса і витирає Його обличчя білою хустиною, за що отримує відбиток найсвятішого лиця. Відтоді образ Ісусового обличчя можна побачити скрізь у наших церквах, капличках, дома на стіні. Однак цей образ не потребує хустки Вероніки, а потребує лику Христа, особі нашого ближня. Полегшуємо терпіння ближніх любов'ю нашого серця, а Христос на тому серці залишить відбиток свого найсвятішого обличчя. Отче наш, і да буде воля Твоя, як вона на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в твої скушення, но ізбави нас від лукавого. Богу радуйся, Діво, радуйся, обрадування Марії. Господь з тобою, благословенна ти жена, і
благословен плод чрева Твоє, як родила Ісуса Спаса і Спасителя. О Марії, Тебе прошу, на Ісуса рани ношу своє серце і душі, претерпілий за нас страсти. Отче підвічний, Отче милосердний, жертвуй Тобі рани Господу нашого Ісуса Христа. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О, мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Отче предвічний, Отче милосердний, жертвуй Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа. Отче предвічний, Отче милосердний, жертвуй Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа. Отче предвічний, Отче милосердний, жертвуй Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа. Хрест мій утроянда. Я його люблю, він моє панство, я його несу, він моє грузне і не відчуває
справи з них. Ісусе, в часі Святого Великого Посту ти даєш той рятунок, яким є покута, яким є значення Святого Великого Посту для нашої людської душі. Бо коли б людина розуміла ту велику істину, що покута має принести її душі. І, дорогі, в своїх опадках, опадках туземного життя, за прикладом Христа, повставаємо. І просимо тої руки допомоги нашого Спасителя. Просимо тої руки допомоги в покаянні, в таїнстві покути, в таїнстві розкаяності серця, щоб наше серце вміло горіти тою благодаттю, через яку приходить до нас Ісус у тайні покаяння. Отче наш. Да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як вона небесині на землі. Хліб наш насущний даш нам несь, і остави нам довги наші, якоже й ми оставляємо довжником наші. І не веди нас свої скушення, но і збави нас від зла. Богородице, Діво, радуйся, обрадована Марія. Господь з тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева твоє, яко родила єси Христа, і спаса, і збавителя душу нашу. О Марії, тебе прошу, на Ісуса рани ношу, в своїм серці і душі. Потерпів і за нас страсти. І народе, образи, і скажи.
іншого спеку дня. Но місто невдячне йде по прилюд, що стоїть три дорозі. Жінки на Христа ридають жалісно, Ісус же їм тішає словом правди. І Христе, перед мною шлях пройти не мушу так, як ти. І Христе, навколо люди, що любити треба так. Статія 8. Ісус потішає плачучих невіст. Перша неділя Святого Великого Посту, часто в нашому народі це був день сліз. 1946 рік, Львівський псевдособор, ліквідація греко-католицької церкви, єпископи, священники на Сибір, тортури, муки, переслідування. Перша неділя посту 2022 року, ракетний обстріл єврейського полігону, страх, черги на кордонах, смуток, сльози. І якраз в цю неділю є так важливі ці слова Спасителя до єрусалимських невіст. Не плачте. Не плачте, бо прийде час воскресіння. Прийде час, добро переможе зло. Христос хоче показати, якщо навіть ти плачеш, куди слід звернути напрямок твоїх сліз. Це твоя душа. Це гріхи твої, бо часто через гріхи приходять до нас такі страшні обставини життя. Тому наперед оплакуй їх, не допусти, щоб ці провини прийшли на нас. Тому при цій статі ми просимо, Господи, дай нам дару сліз, але сліз не пустих і плаксивих, а сліз, сповнених покаяння, сліз, наповнених навернення і поправи нашого. Через гори, через скали, вітер навеки росли, два брати йшли за Ісусом, і дошні хрести несли. Перший брат, що терпеливо, хрест спокійно двигав син, а другий все на відповідь. Перший каже, неси, брате, як узяв, так і неси, щоб усе нам подавати, і небесний. Thank you.
Божий гощ, що лунає,
причасті, Його любов всі провини обмиває на хресті. Пролита кров Божий голос ще лунає. Ти хвилині ти відчуваєш стид.
ганьба для людини. І так дуже часто в сьогоднішній день і в теперішній час цього акту бракує людині. Ісусе, Твоє обнаження, воно показує перед цілим людом відкриття тих ран, які ти зазнав при бичуванні. І сьогоднішній день. Дуже багато тих ран, ран, які кровавлять нашій батьківщині. Рани, які дехто хоче забути, дехто закриває на них очі і не хоче чути про це. Бо вже десь надоїло, десь людське серце переповнене за цей рік часу тими різного роду обставинами. Але Ісусе, дай нам цього співтерпіння. Дай нам відчуття солідарності до наших ближніх, до твого брата, до твоєї сестри, які терплять, які відчувають сьогоднішній день і хочуть, потребують тої підтримки від кожного з нас. При цій стації, Ісусе, ми віддаємо в твою опіку всіх тих, які в сьогоднішній день страждають в різний спосіб в нашій батьківщині. А особливо ті терени України, ті терени, які є під окупацією, де кров тече рікою. Просимо, Ісусе, загої ті рани нашого народу, Отче наш. О Марії, тебе прошу, претерпівай за нас трости. Oh.
цілую, я твоїх грань, я пригорнуся до твого серця і поцілую, я твоїх грань. Прийди на мене, милий Ісусе, вино, яке має стати кров'ю Христовою. І до цього вина він додає каплю води. Ця капля води, вона символізує нашу участь, участь людей в цій жертві. Коли ми говоримо про хресну смерть Ісуса Христа, це була смерть принесена за нас. Але ці каплі повинні також робити і ми. Наскільки це в наших силах? Наскільки це дозволяють нам наші можливості, наші здібності, наші обставини. Також додавати ті каплі до жертви Ісуса Христа. Бо тільки ті, це наша співучасть. Вона приносить нам відпущення гріхів. Вона приносить нам полегшу. Вона приносить нам оце зцілення і оздоровлення, так як від ран Христових. Сьогодні наша держава і весь наш український народ, він також кровоточить. Кровоточить стількох багатьох членів. Багато ми бачимо, скільки страждають воїнів, солдатів, мирного населення, які вони мають душевні і фізичні рани. Ці рани – це є велика біль і велике страждання. Просимо також нашого Спасителя, щоб він своїми ранами зцілив рани людських душ і рани людських тіл, щоб ті рани Спасителя, вони були їм усолодою, вони були поміччю, і в цих ранах вони знайшли силу і полегшу для себе. Отче наш. І живий Сина Небесі, та святиться ім'я Твоє, та прийде царствіє Твоє, та буде воля Твоя, як вона на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і остави нам довги наші, також і ми оставляємо довжником нашим, і не веди нас в свої спішення, але спала нас у славу.
Спасителя, душа наша. О, Марія, Тебе прошу, на Ісуса рани ношу, своїм серці і душі. Стаття
12-та. Ісус помирає на хресті. Бачимо найбільшу жертву Спасителя при цій стації. Наш Спаситель віддає свого Духа. Жертва, яка рятує кожного з нас. Христос відкриває своєю смертю двері Царства Небесного. Немає більшої любові, хто би своє життя віддав за своїх друзів. І сьогоднішній день також та велика жертва, та велика ціна крові нашого народу. Чергова ціна. І, дорогі мої, та жертва, яка має бути записана в серці кожної людини, а особливо кожного українця. Жертва складена твоїми братами. Жертва сьогодення. І, дорогі мої, певно, що до цієї жертви десь має кожен з нас доцільність, і кожен з нас має відчувати ту солідарність в тій жертві, який сьогодні складає наш народ. Вона має бути записана в серцях особливо молодого підростаючого покоління. Бо це, що ті, хто віддають сьогоднішній день своє життя, вони приносять це, цю істинну любов, яку показує наш Спаситель у 12-й стації на хресті. І та жертва, вона відкриває Царство Небесне для них. І також, дорогі мої, ця кров, вона ніколи не буде марною. Бо кров завжди є тим великим подвигом. На крові повстає щось нове. Та як через кров Ісуса було відкрито нам Царство Небесне, і кров Ісуса очищає кожного з нас. Тому при цій стації пам'ятаємо ту жертву нашого народу, яку він сьогоднішній день складає. І що вона не була забута і не була тим марним, але відкрила кожному з нас ту дорогу і була записана в Царстві Небесному. Отче наш. О Марії, тебе прошу, претерпівай за нас страсти, страдаль на мати під хрестом стоя.
13 Ісуса знімає з Христа. Звершилося, ти врятував світ. Твоє змучене тіло знімають. Хрест порожній. Ти виконав великий задум Отця. Немає більшої любові, як життя своє віддати. Моє життя із твоїм тісно пов'язане. Ти купив мене своєю кров'ю. Ти моя правда і життя, колись і в мене ти забереш хрест. А поки що, Христе, у моїй статі смерті навчи мене виконувати твою волю. Кожна людина йде своєю дорогою, призначеною Отцем. Ти знаєш мою непостійність. Чини, щоб усе на моїй було твоїм, Отче наш. О, Марію, тебе прошу, потерпіли за нас страсти. Oh,
душа, зложили мертве тіло нові в гробі, і смутком великим прощаються із ним, глибоку честь і давши всі відходять. Мій Христе, переді мною шлях пройти не можу так, як ти. Мій Христе, навколо люди, що любити треба так, як ти. Христе, нелегко взяти тягар чужий на плечі так, як ти. Стація 14. Ісуса укладає до гробу. Ісуса занесли до гробу. Прийшли зовсім чужі люди. Де Петро, де Йоанн, а де Яків, де інші апостоли. Чомусь їх нема. Прийшли тих, з якими він майже не стикався в житті. І прийшло кілька людей. Коли ми згадаємо його життя, ми бачимо, як товпи людей туснулися біля нього. Коли треба було їх нагодувати в пустині, коли треба було оздоровити їхні рани, вони всі були там. Але сьогодні, коли є біда, коли йому прикро, коли йому тяжко, так мало людей прийшли до нього. Так мало людей принесли йому цю останню послугу. Цим Христос показує, наскільки мінлива є думка людини, наскільки є мінлива слава світу, наскільки вона швидко проходить. Гріб, він відкриває це все. Сьогодні ми бачимо, як Ісуса вклали до гробу, і він також прийшов через цей поріг смерті. Смерть – це поріг, через який має пройти кожна людина. Кожен з нас має його переступити. І для одних людей цей поріг буде місце вічного життя, де нема ні смутку, ні болю, ні печалі. Але для інших людей цей поріг може бути місце вічного осудження, де знаходиться диявол і ангели його. Це Господь вирішить останні хвилини нашого життя. Сьогодні ми просимо, як ніколи, про ласку щасливої години смерті для себе. Не знаємо, де нас ця хвилина зустріне, не знаємо, яка вона буде, але дуже просимо Тебе, Боже, щоб вона, щоб моя душа була в стані ласки Божої, щоб на ній не було тяжких гріхів, бо тільки та душа, яка не буде мати гріхів, вона війде в Твоє небесне царство. Отче наш. Да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днець, і остави нам долги наші, якож і ми оставляємо должником нашим, і не дай нам свої свідчення, но і збави нас від зла. Богородице і Богородице, всеобрадованої Марії, Господь з Тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева Твоє, яко родила єси Христа, спаси і збавителя душа наша. О Марії, Тебе прошу, на Ісуса рани нашу, свої серці і душі. На мірі єси чішого Отця, Отче наш. І вже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє. Да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днець, і остави нам долги наші, якож і ми оставляємо должникам нашим. І не веди нас злої скушенні, но й збави нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, обрадуватнє Марії, Господь з Тобою, благословенна ти жена,
і благословен плод чрева Твоє, яко родила Єси Христа, і спаса, і Збавителя душа наша. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Нині, Господи, Боже, служи на цей тиждень.